один український боєць загинув, ще двоє військових і полісмен поранені в зоні АТО. Упродовж доби бойовики 21 раз порушили режим тиші. На Луганському напрямку окупанти стріляли по Станиці Луганській та Новозванівці. Утім, важкого озброєння не використовували. На Донецькому напрямку з легкого озброєння терористи вели вогонь у Луганському, Майорську та Авдіївці. На Маріупольському напрямку неспокійно було на ділянці Водяне-Широкине. Там бойовики використали міномети. У Талаківці та Широкиному вони випустили майже 90 мін. Підтверджені втрати противника за добу – один загиблий та троє поранених окупантів. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на окупованих територіях відбулася ротація російських окупантів зі складу 331-го парашутно-десантного полку Збройних сил Російської Федерації. Їх місце дислокації в Росії – це Кострома, на окупованій території України – Донецьк і на передовій – Горлівка-Майорськ. Окрім цього, з Росії через Сніжне в Донецьк прибули ще 450 російських вояків з поки що не ідентифікованого підрозділу. Обмін на території не буде. Крим і Донбас можна повернути лише політико-дипломатичним шляхом. Головна мета України – відновлення кордонів 91-го року. І це питання безкомпромісне. Так президент Петро Порошенко сказав із парламентської трибуни. За словами глави держави, в умовах російської агресії національна єдність і політична консолідація життєво необхідні. Наразі країна нарощує військовий потенціал. За словами президента, на військові потреби Україна витрачає 3% держбюджету. Наш кордон з Росією найдовший в Європі. Лише суходолом 2000 кілометрів. Наголошую, що Росія постійно нарощує військову присутність в першу чергу на нашому кордоні. Грає м'язами на західному і північно-західному стратегічних напрямках. Високий рівень загрози збройної агресії зберігається із південного напрямку. А в складі угрупування російсько-терористичних військ на Донбасі майже 38,5 тисяч осіб, понад 600 танків, 1250 бойових бронемашин, 750 одиниць артилерійських систем, більше 300 реактивних систем залпового вогню. Нардепи дозволили арештувати скандального суддю Київського райсуду Миколу Чауса. Його підозрюють в отриманні хабара у 150 тисяч доларів. Гроші чиновник вимагав за пом'якшення вироку. Раніше Чауса не могли затримати через суддівський імунітет. Суддя відомий своїми рішеннями проти активістів Революції Гідності. Одночас у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі не виключають. Чаус перебуває на території окупованого Криму. Новий набір полісменів стартує в Україні. Цього разу планують набрати 1100 правоохоронців. 650 із них працюватимуть у столиці, 150 – в Одесі, решта – у Харкові, Запоріжжі та Дніпрі. Аби потрапити до лав поліцейських, кандидати проходять суворий відбір у 7 етапів. Зокрема, на знання законодавства, рівень фізичної підготовки, а також проходять психологічні тестування. Прийом анкет триватиме до 27 вересня. Кандидат на посаду інспектора патрульної поліції повинен володіти високою мотивацією та орієнтацією на якісні зміни в державі, вільно володіти українською мовою, бути здатним швидко приймати рішення та діяти в екстремальних ситуаціях, має бути дисциплінованим, організованим і відповідальним, має бути комунікабельним, ввічливим, стриманим і прагнути допомагати людям. Український прапор урочисто підняли в паралімпійському селищі. Захищати кольори нашої країни на іграх в Ріо-де-Жанейро будуть 172 спортсмени. Команда візьме участь у 15 видах спорту із 22, представлених у Ріо. Найбільшими групами будуть плавці та легкоатлети. Українці дебютують у двох дисциплінах – параканоє та волейбол сидячи. Літня паралімпіада стартує вже завтра.